Ми зараз згадуємо цей рік і перші дні. І от знаєте, що важливо для мене? Те, що зараз нам сказали, всі говорять про те, що насправді план Російської Федерації, ну, чисто з точки зору того, що вони намалювали на папері, ну, він був грамотним. І навіть от Залужний в цьому останньому фільмі, який зараз є, сказав, що я отак це трактував для себе. Він сказав дуже правильно, що з точки зору військової науки у Російській Федерації сидять доволі непогані люди. Тобто на теоретичному рівні вони розмалювали все дуже гарно. На практичному все пішло шкереберть. А у вас які були думки в перші дні? От ви мали ті думки, про які зараз ми дізнаємося, навіть з вуст президента Зеленського, що вони дивилися на двері в його кабінет і розуміли, що в будь-який момент туди можуть зайти загарбники з Російської Федерації. У вас які були страхи чи не було страхів у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Я 8 років чекала на те, щоб дати відсіч нахабним окупантам, які зайшли на мою землю, які прикинулися шахтарями, донецькими активістами і так далі, і які нищили, вбивали, які брехали багато років. І коли настало 24 лютого 2022 року, я чітко розуміла, що воля або смерть. Тому воля для мене дорожча, і я буду виборювати цю волю. І такі думки не лише в мене одної були. Таких людей виявилось дуже багато, що аж черги були у військкоматі кілометрові. Так, і це теж насправді неймовірно те, що відбувалося. Якби цього не було, напевно, щоб і того духу загального українців не було. Скажіть, будь ласка, а як зараз бійці себе почувають на фронті? Тобто зрозуміло, що рік війни – це багато, особливо ті, хто там перебуває весь цей час, тому що є такі, які справді не мали навіть ротації, не поверталися сюди на більш спокійні території до своїх сімей. І зрозуміло, що з одного боку ми розуміємо, що мусимо стояти до кінця нашого ворога, відсовувати з наших земель, так, і потім вже сідати і з ними про щось говорити. Але з іншого боку розуміємо, що ці от бойові дії, вони є загрозою того, що ми втрачаємо наших бійців, і нам би цього дуже не хотілося. Як настрій бійців? Про що вони говорять? Ми мусимо стояти до кінця, чи ми маємо погоджуватися на те, щоб про щось говорити з ворогом? Що ви думаєте? Ну, перше, з приводу ротації. В Збройних силах України є планові ротації, і підрозділи проходять відновлення, навчання і виходять на ротації. Це є фактом. Я не можу казати за добровольчі батальйони, тому що вони не є в структурі Збройних сил, але щодо кадрових підрозділів, то до них відношення до всіх майже однакове, власне, ну, рівне. Всі мають можливість відпочити, мають можливість навчитися і відновитися. З приводу вашого питання щодо настрою в Збройних силах і взагалі в силах оборони, після того, як було героїчно відновлено контроль над територіями півночі Харківської області, після того, які були просування на Херсонщині, армія натхнена. Ми віримо в контрнаступ, ми віримо в те, що ми дійсно зможемо наступати ефективно з натівською зброєю. І після тих втрат, після тих болісних моментів, які кожен військовий пережив на фронті, говорити про те, що не хочеться перемогти або не хочеться йти далі і помститися за своїх побратимів, за своїх друзів, за свої сім'ї у деяких, ну, це буде неправильно. Тому настрій бойовий, люди готові йти. З приводу того, які відносини з командуванням, мушу вам зазначити, що в українській армії рахують кожен снаряд, кожну міну і кожне життя. Тому наша армія, вона, розумієте, вона єдина, вона така і виступає єдиним фронтом об'єднаним проти ворога. І це жахає нашого опонента. Він тікає часом від страху. Ми багато сьогодні згадували про інформаційну складову нашого протистояння і те, як ми, ну, мені здається, що ми справді завжди перегравали
під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації наших ворогів. І от якщо говорити про Бахмут, я знову ж таки своє враження скажу. Коли все починалося, ну таке серйозне оточення чи спроба оточення фортеці Бахмут, як в пісні, так вже такий яскравий означено це місто. От ваші сторіс, тіктоки, рілси, не знаю, як правильно це називати, але ці коротенькі вертикальні відео, вони мене завжди особисто заспокоювали. І мені здається, що таких людей в Україні було дуже багато. І ми десь також інформаційно не програли Бахмут. І багато військових, які його обороняли, я впевнений, вони також це бачили, як ви їздите вулицями цього міста, яке прострілювалося зі всіх боків. Ви вирішили це... Чому це зробити? Тому що, ну я от вам чесно скажу, я як людина, яка стикається з інформаційними різними процесами, ну якби ви цього не робили, це би варто було робити, тобто навіть чисто з технологічної точки зору. Як у вас виникла ця думка писати ці відео? Ну це не в мене виникла думка, це у мого побратима виникла думка. Він сказав, що ти вмієш якось надихати людей, ти можеш... Ти завжди в такому гарному гуморі, а там на Україні люди кажуть, в Україні кричать, що там Бахмут здали, якась зрада, щось відбувається. Каже, ти можеш пояснити якось, що все добре, що ніхто нічого не здає, що ми боремося, ми стоїмо єдиним фронтом. А я кажу, ну окей, добре, я зніму один тікток, я його зняла, і це виявилося дуже корисно, тому що мені почали писати люди, дякую за ці новини, тому що нам вже розповідали, що все погано. Ну і другий момент, наші українські тіктоки, їх же бачать і на окупованих територіях, їх же бачать і в так званій Росії. І це дуже добре, тому що ворог, він теж дезорієнтується психологічно і морально. І ті люди, які нас чекають на окупованих територіях, вони ж перебувають там в повному інформаційному вакуумі, а таким чином вони можуть отримувати якусь інформацію про те, що у нас відбувається. І третій момент – це наші закордонні союзники, партнери. Інформаційно вони не зовсім в курсі тих подій, які відбуваються безпосередньо на лініях зіткнення. І вони дуже вдячні за те, що ми повідомляємо їм, що насправді відбувається, тому що в них є вибір, розумієте, між тою пропагандою, яку Росія за кордоном поширює, так, і тими тою інформацією, яку ми поширюємо, власне, на теренах інтернету. І чим більше нашої правди і нашого бачення буде, там більше у нас буде якби союзників і підтримки. Олю, в нас є запитання від нашого редактора. Йому цікаво історію вашого позивного «Відьма». Звідки це взялося? Це ви собі придумали, чи це побратими вам таке ім'я дали? Ну, як я кажу, що «Відьма» я погана тільки для москалів. Про історію свого позивного я, мабуть, розповів вже після війни, тому що ця історія з 2014 року. І буде неправильно зараз розповідати всі витоки, тому буде це маленька така інтрига. Ми це приймаємо, і редактор от каже, було б добре, якби ви нам розказали в ефірі, ми будемо на це чекати. Насправді це була б класна історія. А скажіть, будь ласка, от, хочу дізнатися, все-таки, ну, я коли думав, як я вас представлю, я думав, все-таки почну з того, що це командир мінометного взводу та офіцер 241-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Ви командуєте, в нас все-таки все одно в українському суспільстві є такий стереотип, що ну, однозначно жінка на війні може бути, але це там в медичній галузі, так? В якійсь такій, ну, точно не командир мінометного взводу, знаєте, це таке щось. Як вас взагалі, ну, наскільки складно вам було обійняти цю посаду? Тому що, ну, мені здається, що все одно серед військових, напевно, були стереотипи, і ви мусили... Ну, скажімо так, знаєте, як в спорті кажуть, бути на дві голови сильнішими, ніж потенційні ваші конкуренти на цю посаду, для того, аби всі визнали ваш фах і вашу можливість командувати взводом. Ну, взагалі, я розпочала свою кар'єру в Збройних силах на посаді головного сержанта стрілецької роти. І на хвилиночку, на той момент в мене, окрім штатної кількості, була ще практично такий самий комплект в...
цікаво. Зараз відновлюємо зв'язок. Пані Оля зараз знаходиться. Я повернувся, я на зв'язку. Є, розповідайте. Я казала про те, що я розпочинала свою кар'єру на посаді головного сержанта роти. І у мене, окрім штатної кількості військовослужбовців, ще така сама була в розпорядженні. Ну, це щоб, типу резерву. І в мене 182 людини було підпорядкуванні. Потім я була командиром стрілецького взводу, і вже зараз я командир мінометного взводу. Тобто змінили власне стрілецький підрозділ на артилерійський підрозділ. Це не складно управляти взводом чи ротою. Питання просто в кваліфікації, у знанні статутів, у вмінні адмініструвати. І мені здається, що зараз це не так вже й дивно, тому що зараз багато жінок на посадах командних і навіть з важчими досить підрозділами керують, і розвідницькими, і снайперськими. Тому я не вважаю, що це якась проблема зараз для української армії. І це, напевно, якась різниця між, так, перепрошую, це якась така повна різниця, напевно, між українським і українським військом і армією Росії, де, ну, напевно, точно нема командирів жінок, тому що там працюють ці стереотипи, а в нас на посадах ті люди, які можуть бути на них ефективними. От що ви знаєте про жінок в російській армії? Мені взагалі не дуже хочеться вивчати цю армію. Мені досить бридко будь-яке нагадування про це утворення. Це люди без моралі, без культури. Для війська, особливо для офіцерів у війську, характерна військова традиція, військова інтелігенція має бути серед них. А те, що ми зараз бачимо, ми бачимо осіб, які усвідомлюють, що вони знищують цивільних, що вони бомблять будинки цивільні, що вони нищать інфраструктуру, вбивають жінок, дітей. І після цього ще мають право і наглість називати себе офіцерами і хизуватися цим. Ну, як на мене, це мені навіть не хочеться цікавитися, що відбувається в їхній армії, аби тільки вони нашу землю покинули якомога швидше. Це точно. Українським відьмам слава, слава нації, відьма топ. Вас підтримують в наших коментарях, передають вітання. Нам насправді приємно і пишуть, до речі, багато от жінок, я бачу. Вітаю, найкращі побажання для відьми, все передаємо. Дякуємо, що ви пишете в коментарях. Для нас це теж важливо. Ще те, що от цікаво з вами обговорити, на вашу думку, як буде виглядати українська армія після війни, після нашої перемоги? А який це формат має бути? От як ви думаєте про це? Я вважаю, що це буде інтегрована в НАТО армія, навчена, з високим бойовим досвідом, з високим рівнем злагодженості, з технологічним озброєнням. І я би сказала, що зараз ми робимо дуже цікаві прецеденти і щодо використання зброї, і щодо військового менеджменту, і, зокрема, те питання, що у нас зараз кількість жінок в армії навіть більше, аніж в ізраїльській армії, що теж дуже цікаво і теж дає такі досить потужні перспективи на майбутнє. От в нас ще є інформація, ви теж згадали про жертв цивільних, яких Росія не шкодує і, в принципі, нікого не шкодує і закриває на це очі, і справді робить абсолютні злочини. В ООН оновили дані про жертв війни в Україні серед цивільних. Від лютого 2022 року зафіксовано 8006 загиблих та понад 13 тисяч поранених, з них 60% чоловіки і 40% жінки. Реальна кількість і поранених, і загиблих цивільних осіб може бути значно більшою, оскільки багато повідомлень ще потребують підтверджень. Що стосується Бахмутського напрямку, скажіть нам, будь ласка, чи багато там на тих територіях залишається, в принципі, ще цивільних, які з тих чи інших міркувань не покинули цих територій? Ну, я не думаю, що це більше 5% від того населення, яке було в Бахмуті до повномасштабного вторгнення. Це досить низький маленький відсоток, і у всіх абсолютно різні причини, чому вони не покидають місто. Тому там важко якусь паралель провести. А скажіть, будь ласка, якщо загалом аналізувати зараз Бахмутський,
напрямок. Він викликав великі скандали навіть і в самій російській армії, про яку ви не хочете говорити. Але тим не менше, які там перспективи, що найважливіше може відбутися в найближчі тижні? В найближчі тижні, в принципі, з початку осені наш сусід, окупант, намагається просуватися на Бахмутському, на Авдіївському напрямку. Вони зараз мають угруповання, які працюють по трьом напрямках – з Південного, з Північного і, власне, зі Східного в районі якраз Авдіївки, Бахмута, Мар'їнки, намагаються здійснити якийсь прорив. Чого я підкреслюю, що намагається? Тому що вони дуже зарані анонсують свої перемоги. Як було на початку осені, 15 вересня ми візьмемо Бахмут, всі тікайте, українці і тому подібне. Не вдалося, поламали зуби. Таке саме було в грудні, потім було в січні, тепер в лютому нас лякають якимось контрнаступом. І замість того, щоб, власне, щось здійснювати, вони захопили одну вулицю в селі на півночі Бахмуту. І це тепер велика військова перемога так званої Росії. А сьогоднішній приїзд генерала Сирського, який свого часу керував, ну, власне, і керує зараз українським військом, і був з одним з ключових людей, хто організував оборону Києва. Він про що може свідчити? Нам хочеться говорити про швидкі контрнаступи, чи там ще до цього далеко? Генерал Сирський – це людина з дуже неординарним мисленням, і я б сказала, з переможними ідеями. Тому він не один раз туди вже приїжджав, і на моєму досвіді це було вже декілька разів. І якщо він особисто завжди керує важливими операціями на тих чи інших напрямках, він особисто дуже багато зусиль до цього докладає. І я можу сказати, що це може тільки хороше означати щодо Бахмутського напрямку. Чекаємо добрих новин. Ну, до речі, ви згадали про генерала Сирського. Я так зараз дивлюся дуже багато відео, де він таку доволі часто скромну роль відіграє. Але, судячи з усього, це один з ключових стратегів українського війська і та людина, яка розбиває всі російські плани. Я б хотіла зазначити, що українське військово-політичне керівництво, воно дуже сильно відрізняється від військово-політичного керівництва нашого окупанта тим, що у нас зібрані найдорожчі уми, найсильніші стратеги і люди, які знають свою справу. Тобто це не маріонетки, які, Московії просто створюють картинку нібито якихось дій щодо наступу чи відведення військ. Ну, я просто згадую пана Суровікіна, цей театральний виступ про те, як ми вимушені відійти, жести доброї волі і так далі. У нас дійсно люди виконують кожен на своїй посаді свою справу сумлінно і якісно. Тому кожна людина, яка зараз приймає участь у війні у нашій, яка відбиває супротивника атаки, це дуже важливо і дуже компетентно. Знаєте, колись така була приказка, і дуже добре, що вона не працює. В радянській армії вона так перейшла, я так запам'ятав, що син полковника не може стати генералом, тому що у генерала є свої сини. І, судячи зі всього, це якраз та відмінність українського війська, де люди обіймають свої посади, тому що вони вміють і знають. А в Росії – тому що корупція, тому що зв'язки, тому що дружать з президентом чи з оточеним президентом. І це, напевно, дає цю різницю, попри те, що в нас об'єктивно менше людського ресурсу для війни. Я наводила приклади в своїх відеозверненнях про те, що наш командир бригади безпосередньо сам особисто виходив на бойові позиції в Бахмуті, він приймав участь у бойових діях, він передавав свій досвід не в кабінеті, а безпосередньо на полі. Він навіть отримав бойове поранення. Так само наш президент приїжджав у Бахмут, не боячись того, що може статися, хоча це дійсно дуже
дуже сильний крок був. Тому я кажу про те, що в Україні ситуація абсолютно інша. У нас люди отримують посади за своїми компетенціями, а не за корупцію і не за якимось там чиїмися побажаннями. Це принаймні у війську зараз. Вам багато компліментів роблять в наших коментарях, і ми вам передаємо ці слова. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо, що поділилися своїми думками. Бережіть себе, вітання нашим хлопцям і дівчатам, які боронять наші території. Мені дуже подобається, що ми про все, що з вами говорили, ви говорили це з посмішкою, справді з гарним настроєм, і, мабуть, в цьому також є сила Збройних сил України і наших сил оборони, тому що саме з таким настроєм треба перемагати. Слава Україні! Героям слава!